Місткі, легкі, з невеликим отвором. Будівельна компанія-забудовник мікрорайону «Садовий», комбінат виробничих підприємств вирішили йти в ногу з європейською спільнотою та заохотили полтавців сортувати сміття. Пластик, папір, скло. 28 контейнерів закупили в Чехії. Вже в Україні до баків приєднали зручні коліщата. Головна ідея – це щоб знизити навантаження на макухівське сміттєзвалище. Тобто ми хочемо, щоб максимальна кількість ліквідної сировини дістати із цього неліквідного сміття. Ліквідна – така, що приносить прибуток. Сміття відвозитимуть до пунктів прийому сировини. Вже підписали угоду з підприємицею Іриною Пісоцькою, власницею мережі таких точок прийому. Далі мотлох чекає переробка на спеціальних комбінатах в Києві, Харкові, Дніпрі. Тобто друге життя. Адже не таємниця – полтавське сміттєзвалище вщент переповнене. В Полтаві з'являється дуже багато свідомих людей. Така з'явилася фішка, що вони не хочуть це сміття, відходи викидати в довкілля. Також будемо їх вчити, будемо з ними співпрацювати і будемо робити нашу Полтаву чистою. Ірина мріє, щоб кожен район Полтави міг похвалитись сучасними баками для роздільного збору непотребу. А також, аби люди не лінувались викидати відходи окремо. Тепер будемо сортувати. Просто раніше не було куди сортувати. Просто стояли общі баки металічні. Тепер у нас поставили такі пластикові, звісно, з задоволенням будемо. Ми вже почали сортувати. Мої діти, наприклад, з задоволенням. Їм це подобається. Ми навіть різнокольорові кульочки купили, сортуємо. Це дуже класно. Дітям про екологічну небезпеку та необхідність правильно викидати сміття розповідають аніматори-фіксики. Корисні розваги організували забудовники. Сам заступник директора компанії перевтілився у суворого безхатченка, який вчить дітей не забруднювати планету. Я вважаю, що це дуже важливо для нашого довкілля, що ми повинні щось робити, щоб врятувати нашу планету. На закупівлю баків витратили 400 тисяч гривень. В Україні подібних поки що не виготовляють. Лариса Шило, Сергій Лещенко, телевізійний канал «Центральний».